В принципі, звернулися відповідні структури для того, щоб показати поточний стан справ на арені, бо треба справді щось робити в зв'язку з небажанням Олімпійського комітету, чи хто там керує в Олімпійських іграх, дослухатися про неможливість прийняття участі у Олімпіаді майбутній збірної країни-агресора. Хрен вам, москалі, а не Олімпійські ігри. Йдіть ви нахуй, будьте ви прокляті, блядь. Цілий пас трибун під'їхав. Бетонний. Від приходу. Приход був сюди. Знову Бахмуті тихенько. В день. Це лише така ситуативна тиша, ні про що вона не свідчить. На підступах до Бахмуту відбуваються бої. Я просто від'їхав до центру показати стадіон. СК «Металург» Бахмут, 31 січня 23-го року. Новий сучасний спортивний арена. От такий прихід був, такі руйнування. Сучасна арена Бахмут, СК «Металург», руйнована, очевидно, авіаприльотом. Дуже, до речі, гарно було укомплектовано все таке. Новенька технологічна, вон бігові доріжки, дивіться як. Купа нового легкоатлетичного устаткування. Від елементарних якихось речей до серйозних. Тут все розміщено під будь-які види спорту. Оці пандуси для зручного розвороту бігунів, щоб вони могли нормально заходити на, не знаю як це, на траєкторію чи як називається. Тут купа спортивних танків, це я так розумію, для зона для метальників, щоб метати з них там, що вони там метають чи мечуть. Мирний час це було супер, як для невеличкого містечка Бахмут. Супер укомплектована, нова, сучасна спортивна арена. Звернулися. Чого я тут? Я вам поясню. Ну, перше, це наша зона нашого контролю птахів Мадяра. Ми тут патрулюємо і займаємося відповідними завданнями коригувального характеру. А в принципі, звернулися відповідні структури для того, щоб показати поточний стан справ на арені, бо треба справді щось робити в зв'язку з небажанням Олімпійського комітету, чи хто там керує в Олімпійських іграх, дослухатися про неможливість прийняття участі у Олімпіаді майбутній збірної країни-агресора. То спорт, котрий об'єднує, в ньому не можуть приймати участь спортсмени країн, котрі агресивно не роз'єднують, а нищать сусідів, нищать цілі культури і нищать, в даному випадку, Україну щільним випалюванням кожного метра, вбивством наших мешканців, знищанням і розвалом нашої країни і спробує знищити нас як націю. Хрен вам, москалі, а не Олімпійські ігри. Йдіть ви нахуй, будьте ви прокляті, блядь. Якщо кожен окремий відос допоможе мені на відповідних майданчиках показати спортивну інфраструктуру, яку ви в цей час руйнуєте, і вам не вдасться добратися до Олімпійських ігор, ну то нехай ці 3 хвилини, витрачених на зйомку, не будуть зайво витрачені, а допоможуть наблизитися до того моменту встановлення справедливості. Просто тепер на нього спускайся,
загальним планом, прямо на ту дірку, там, де, я так розумію, що авіаудар був. Да. Нижче спускайся, щоб було видно. Щоб не втратив частку. Да. Ні, я зумом, не треба спускати пташку. Все. І тепер віджимай назад. Все. І відправляємо в Олімпійський комітет. Дякую. Нова сучасна арена в мирний час. Бахмут, фортеця. 31 грудня. Ой, грудня. 31 січня. 23-го. Ясне діло року. Сніпер. Його надо. Так, ладно, я даю. Борзо, да? Кори першу. Да, а якщо, ну... Ну, по великому рахунку вони можуть просто повторити. Бо це що один майже, що, а другий взагалі супер був. Все, це хай повторяють. Це хай насипають прямо туди, куди насипали. Пристрілялися. Пристрілялися. Там якраз дві будівлі і в одній, в іншій сидять в ці підари. І туди, і туди треба, а ви якраз між ними. Я ви якраз між ними влучили. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Фантастика! Супер, супер! Оно! Повторяйте! Продовжуйте, хлопці! Зразу повторяти! Закріпляти, бля! Катяра, іди сюди, ти поїв? Ходи сюди, ходи. Кс-кс-кс-кс. Все, поїв і я тебе більше не знаю, каже. Кате, бахмутський кате. Кс-кс-кс-кс-кс. Білий як сніг. Сніг уже, посніговий. На 31 січня. Відмитий був би білий, як сніг. Да? Свята на тебе не вистачає. Куцур. Не свята, зміна. Він би тебе вже в рюкзак пакував. Да? І зразу бурчика включає. Бур-бур-бур-бур-бур-бур. Поїв і погнав хрустіти. Ай, скільки тих бідних тварин тут. Побоявся зранку. Кота! Що там? Гарно йде, гарно. Добре було? Добре. Так, да, хорошо. Ну, файно. Ще трошечки дотягнути і взагалі буде. Враховуючи, що три пострілу, 20 метрів, скажімо так, квадратик, круг, і вони зараз все туди поклали. Останні кладуть взагалі один майже. То все, нехай наливаємо. Наливають. Кате, йди сюди на фарт.
Ай-яй-яй-яй-яй. Супер, супер. Та ж дайте джага-джага. Хай ви. Все записано було. Потім... В гарній якості. Емоції. Це екранна копія у тебе виходить. А у нас тут режисерська версія. Авторська, авторська, так? Ну, авторська теж, так. Да. Ну, цих вже достатньо, мені здається. Минут. Виход. А, хорошо. Все б'ють. Так. Так, так. Ну, гранатомётом звідси сьогодні по нашим. А наші отут. Відстань. Наші гранати туди кидали, стрілкотня була там. Ай-яй-яй-яй-яй! Добре? Файно. Yes. Ой, файно. Джага-джага! А, до речі, туди він бігав цей... Да, це воно. Членістоногий. Супер, супер, продовжуйте, продовжуйте. Як каже Вовчик, ще хотим. Одноразово. Стоп, от тікають, суки. Три. Чотири. Ой, скільки єбать. Там було. Єбать. Гніздо. Хробаче. А ми зараз побачимо, куди ж вони тікають. Сити, куди? П'ятий. Тікають підери з того дому, що розвалювали. Зараз ми побачимо, куди. Ух ти, йобти, мать. А, ось сюди вони тікають. Ох ти бай, скільки їх. Ось сюди вони забігли. Чуєш, очі хортуються, питають. Так, що це? Ще. Юп. Скільки їх там? Штук 7 точно вже. Ага, всі сюди. Все, давай нові кори. Зайшли в сусідню будильню, зараз дам кори. По діагоналі на... Від того. Свят. Свят, ну свят, да. Розповідати. Російська нерухомість. Що? Далі люлі? Дають, да. Трошки є. На честь твого... Дня народження, заходить кожен. Салют, Саня. Салют на честь твого дня народження. Від 17-ї танкової. Так? 17-ї танкової. Ну, взрюхай. Дякую. Привіт туди від 17-ї бригади. І їм привітики.